Відзавтра національні польські візи стануть для українців безкоштовними. Набуде чинності угода між урядами, яку підписали 6 червня. Варшава скасує оплату за прийом і розгляд заяв про видачу дозволів. Але лише на термін від 3 місяців до року. Раніше в МЗС підрахували, торік українцям видали 200 тисяч польських віз. Вартість отримання кожної – 20 євро. Тепер завдяки скасуванню плати нашим співвітчизникам вдасться зекономити до 4 мільйонів євро.